Сніданок з іскрою. Доброго ранку, любі! І хоч на дворі календарна осінь, та ми продовжуємо жити літом і готувати пікнікові сніданки. Сьогодні приготуємо страву мексиканської кухні, напевно, такої ж гарячої, як і гаряче літо та подох. Отож, нам потрібно грилеві ковбаски, тортилья, печериці, болгарський перець, помідори черрі, синя цибуля та соус. Ми обрали соус для гамбургерів, та ви можете змішати кетчуп, майонез та гірчицю, і це буде така собі українська версія мексиканського соусу. Що ж, починаємо готувати. Усі інгредієнти ми грилюватимемо, тож болгарський перець та печериці розрізаємо на четвертинки. Кухня – це різноманіття трав, прянощів та соусів. Традиційний мексиканський сальса, основним компонентом якого є гострий соус чилі. Ми готуємо нашу страву на сніданок, тож вирішили не додавати чилі, щоб не робити її надто гострою. Грильовані ковбаски та овочі викладаємо на тортилью, а зверху викладатимемо дрібно порізану цибулю. До речі, тортилья – це одна з національних мексиканських страв. Начинок до неї може бути безліч, починаючи з м'ясного фаршу, закінчуючи ковбасками або курячим м'ясом. Також, до речі, в Мексиці одним з можливих інгредієнтів тортильї є листя кактуса, а саму тортилью випікають з кукурудзяного або пшеничного тіста. Яскравої та сонячної вам осені. Смачного! Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.